Олег Ляшко, Радикальна партія. Я прошу українських громадян звернути увагу на те, хто не голосує за закони, які зміцнюють обороноздатність країни. Троянські кремлівські коні і московські зозулі, які під будь-яким приводом не голосують за фінансування армії, за те, щоб був порядок в армії, за те, щоб була дисципліна в нашій країні. Тому що вони хочуть анархії, вони хочуть бардаку, вони хочуть розвалу країни. Як можна казати, що в умовах війни, в умовах відбиття російської агресії нам не треба реєстр військовозобов'язаних? А щодо ворога, так ці вороги сидять тут в парламенті, і вони так усе знають, ці вороги. Тому що замість того, щоб притягнути їх до відповідальності, вони, московська колона, троянські коні і московські зозулі, злегалися з владою, служать владі, служать Кремлю і закликають не провокувати Путіна і не захищати країну. От що вони роблять, зраджуючи нашу країну. Пропозиції щодо голосування по цій поправці нема.